Вітаю тебе з поверненням. Це знову Гаррі Поттер. Ні, це Hogwarts Legacy. І поки бустероїд наївся і спить, я повернувся гратися до свого компа. Так, налаштування графіки трошки гірші, але він теж видає непоганий фреймрейт, в принципі. В мене є завдання. Кіт, ти страшно м'явкаєш. Кіт, не пригай. Подумай про сім'ю свою. Так. Взагалі. Hogwarts map. Hogwarts. Мені сюди. Просто так тепешнитись. Можу? Я можу просто так тепешкатись? Це нереалістично, але дуже зручно. Бляха, чому я раніше цього не знав? Я записав, це 8 серія? Це 8 серія, так? Я тільки но дізнався, що тут можна просто взяти і переміститись. Це реально? Це так працює? Не та кнопка. Як глянути YouTube Studio? Цей Дмитро, ось цей Дмитро. Яка це 8 серія буде? Це буде 8 серія, я тільки но дізнався, що тут можна просто пуньки і швидко переміститись. Прикинь? Ну, з F1, F2 це взагалі бімба, я вважаю. Люмус. Дайте світла. Люмус. Кажу люмус. Lumos. А, люмос. Абрикос, я не туди йду. Ну цей капелюх, чесно кажучи, не дуже йому підходить. Під такий костюмчик. Та й костюм мені не сильно подобається. О, це те, що я подумав, це поле, щоб грати у цей в квідіч, чи як його. О, мені мітлу дадуть. Бімба. Хочу мітлу давно. Я давно хотів пересісти з Жигулів. Так, мені мітлу, будь ласка. Що, ще чекати треба, серйозно? Що за фігня? Everybody grab a broom and we shall get started. Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely, as broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up! Thank you. Now, your turn. Up, Up. up, you stupid ratty school broom! Оп! Up. Хоп. One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. Ну перекидуй ногу, що ти? Апнув. And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. Так, як літати? Якими кніпками? Good. ВСД, For Ctrl... your О, first слухай, це lesson, ідеально. Fly through each ring in the courtyard. Дай Do перевдягнусь. take care. Мені там... Окей, тут погоджуюсь. Теж. Так, улюблена кепка моя. Хай буде, з тіліпашками веселіше літати. Або я можу змінити її, до речі. Зробити без тіліпашок.
Імба. Йой, не буде. Are school property. I want them returned in one Нормас, piece. зручно. Wish I had my own broom. Yes. Good. This'll take some getting used to. А пришвидшування нема. Добре. Трохи незручно, але... Нормас, жити можна. Ну, не так прикольно, як я собі уявляв, але теж нічого. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge. Shift. О, shift, нормас, shift дали. What a view! Hello. Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced cutting the Нормас. lakes first year. Так, з шифтом весело, та, нормас. Я великим пальцем керую вверх-вниз, це так дивно. Але нормас. Звикнув. На геймпаді, кажуть, дуже незручно. Я питав у чаті мешканців ігрової вулиці. Кажуть, незручно капець на геймпаді літати. Прикольно. Як школа літання в GTA. Whoa. Our aquatic resident likes to make an Whoa, whoa, appearance whoa, once whoa. in a while. Made it! Oh, did anyone else see that? Тут літати над водою доволі небезпечно, насправді. Бачу, всілякі почвари вилазять. Oh, well done. Have a moment? I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Slytherin like you might be interested in making an escape from class? Які в тебе проблеми, Вуйко? Kagawa seems strict. I wouldn't want to get into trouble. Kagawa won't even notice. Besides, a bird doesn't learn how to fly by staying in the nest. Follow me. Паскудник. Не... The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't нормас. having tea by the window today. Не можна злазити просто так. Це просто декорації для літання тоді виходить. Nice to get above it all, isn't it? Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Музика занадто голосна. Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. Now that's more like it. You sure you're not part hippogriff? Що таке Q? А, це підказка. There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Ага, красивий Flying то. tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett. Шкода, що не можна прямо з цієї стріляти. Опа-ча. Ну дивно, що вони не додали цей матч. Опа-папа, return to. Я зрозумів, Ubisoft переслідував мене, але я увертався як міг. That's Kagawa's whistle. This concludes our tour. Let's hurry back. Приліг на мітлу. Насправді, напевно, не дуже зручно сидіти на ній. Looks like people are ready to dismiss class. Better hurry and hand in our brooms. Опа. А як з... Ага. І.
Вона магічним чином з'являється, так? And Дивина. where have you two been? Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Dino. Mr. Clopton, Kurvel. I'm disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom, the proper respect. But, Professor... Enough. Class is finished for the day. As for you, you do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying. Sorry about that business with Kagawa, but you have to admit those views were worth it. Окей, на тобі, no regrets. Regards. It was worth losing a few house points for that detour. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I have to purchase a broom then. If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. Ясненько. Брум. Брум. А чому я не можу брумкати? От я хочу брумкати. Пустіть мене побрумкати. Брум. Не пускають. Ну я ж, по ідеї, маю тут можливість літати. Немає? Прикинь, не маю можливості літати, я тут, кажуть. То треба ще налаштуватись. Не пускають, прикинь. Ясний. Якась доставка. До професорки зганяти. Професора. Що це взагалі? Де карта у нас? Меп. Це взагалі де? Секретна кімната є, прикинь. Просто в повітрі висить. Це далеко, може я пішки добіжу. Бо ці швидкі переміщення, вони розбещують. Потім почнеш юзати тільки їх і все. Я не знаю, де це на карті. Тому давай виберу інший квест поки. Ну давай спочатку кімнату, а потім In the Shadow. Добре. Не хочу бігати по Hogwarts, якщо є швидке переміщення. Так. Відсунься. Я, до речі, теж трохи маю чарівну можливість никати пальці. Серйозно кажу. Ця магія настільки древня, що ніхто її не бачив. Називається магія хромакею. І все, тепер я асасин. I'm sure your parents would have done the same thing. Yes. I'm sure they didn't expect it to become tame. Anyway, I don't see the concern. Вже колись А що в мене є капелюх? Невидимий. Але він невидимий, а я видимий, тому капелюх The гівняний. werewolves joined the goblins in the uprising. Rebellion. Where were you? In the Goblin Rebellion of And by the end of 1752? it, the Minister for Magic А was розгадати Albert треба. Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling I'm not lies. telling lies, Peeves. It was Albert Boot. Ріг. No, it wasn't. It was Basil Flack. Ooh, fight! It's a bold attack. Was the minister a boot or the minister a flack? Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot, and he says it's a flack. Peeves. Він досі enough. знущається. You'll get us all detention. Капець.
З ним мають щось робити. Revelio. Більвіосо. Levioso. А, Левіосо їм. Пам-пам-па-бам-пам-пам-пам. Було ще купа різних інших мелодій, але обрали тільки цю, тому що вона Cross one champion, eh? асоціюється найбільше з Гаррі Поттером. Так, мені комусь сюди. Взагалі я задоволений, як гра йде на моєму ПК, але в Хмарі вона красивіша. Somewhere away from prying eyes. В них так красиво зроблений цей не паркет, а як воно, не лінолеум. Ковролін, не ковролін. Ніфігові таємні двері. Якісь сумоїсти сидять. Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. О, у мене такі самі окуляри. After you, Professor. Є. А мені, до речі, за предзамовлення якихось речей насипали, я без дупля яких відкрити, але... What is this place? This is the room of requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. Incendio. If Тихо. ever. I'd only planned to suggest Lumos. to you how to find it Підсвічу by тобі. walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor. The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. О, терези з одеського ринку. Тут, до речі, на карті є... Це не та карта, звісно. Lumos. А що в темряві ходити? There's no chance I'm clambering over this mess. В принципі. Гаррі Перо. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the Evanesco. vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Ну, навчіть. Евенеско. Це щось... Евенеско. Еванеско. Евенеско, Евенеско. Splendid. Now, Чекай. Оп. let's go on those chairs. Будь ласка. Excellent work. Це бімба. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Вау. Let's move on. Дала мені 8. А так з ким можна? Так, напевно, можна і Where in ворогів Merlin's телепортувати. name is that elf? У цього скажений. Is that goodness? Та чекай, я роздивляюсь. Цікава ж кімната. I wondered where that had got to. Кубки Can't переможців believe it's still here. I'll just take a quick футбольного look at клубу this. «Інгулець». Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Я вже майже знайшов Дік. Ага. Я запискою знайшов, але це не від Діка. Хотів би я ворогів таке ванескати, але куди я не знаю. Опа. Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Тебе можна іванескати? Напевно, не можна. Взагалі цікава кімната. О, мітли. Тут, коротше, все є, що потрібно. Нормас така картина. Бічується. Lumos. Кабанчик є, все, що потрібно. Опа.
Залюмосись, будемо Еванеско робити. Lumos. Мені дають чи мені дають місячні кристали? О, ще чайок. Топ-тема. Ага, а це мені треба на F1. Ну, йди сюди. Accio. А тепер політай. Levioso. Це капець як зручно. Хоп, Lumos. перемкнувся. А що і нащо? Там ну, щось є. Ага, і сюди зробити... Reparo. Та яке реперо. Сюди зробити Евенеско. Ні, це так не працює. І я не зрозумів тоді, що наше. Lumos. Що там? Там щось якийсь ящик. Підпалити їх? Найс варіант. Incendio. Levioso. Accio. Expelliarmus. Ні, ніфіга тут не працює. Lumos. Я хизи, як це працює. Lumos. Навіщо я в стелс йду, Lumos. я теж хизи. Там має бути скринька якась. Та ну май совість. Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! Ти будеш битись зі мною? That's not helpful, you worthless pile of tin! Паляха, ну він старався, в нього трошки не вийшло. О. Lumos. Прикіл, підрізав. Так. Ти геть. Так, унітаз. Файно. Мені здається, що я пішов трохи не туди, але... Lumos. Воу. Що так красиво, моя совість грав. Я в 12. Пів. Багато терезів. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Ну, ще один. Чому він беззвучно це прибирає? А Люмус каже. Lumos. What was that? Was that a golden stitch? Ага. Perhaps you should summon your wits and find out. Revelio. Ага, ну та давай приберемо, що. Accio. Сенсі Акіо не підійшло. Тут же Акіо треба. Levioso. Левіосо. Акіо. Accio. Та відпустити вже його. Він не відпускає, це рятуйте. До речі, тема. Levioso. Accio.
Пазли. Та дай пройти. Що, не хочеш? Може зайти. Levioso. Accio. Ага, F. Тоді це його. Ти не дістанеш? Ти тільки стільчиками працює, напевно. А я що так не можу туди пройти. Що за приколи? Levioso. О, Accio. коли-небудь зайдемо туди. Lumos. I hope that house elf can find us in here. Не туди, але окей. Це б мало бути десь тут, але вже мені зробили обмеження швидкості, тому треба йти сюди. Далі він сам пішов. Здоров! Yikes! Careful. Huh? Яйкс. Oh, there you are. Wait right there. Deek will come to you. Здоров, Дік. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deek was looking through some of what's appeared in the room since Deek was last here. Is this the student? Ага. Indeed it is. Deek is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. Of course. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. Що так страшно? А нічогенько облаштував. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Я в курсі. А я сову роздивитись хочу. Не можна ближче. Максимум. А спини нічогенько. This will be more useful when I have something to identify. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. Ти відразу натирати підлогу почав. І дивний. Що? I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring.
The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. А, ще нове заклинання. Ти дивись, скільки заклинань. До речі, ускладняється їх вивчення. Але не так, щоб сильно. Терпимо. А дай сюди постав. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Так, що за закляття нове? Має тільки дві ці, та? А третьої нема. Буде і третя. Ну, поки можна. Замість стелсу. Ocean. О, ти диви. А яка краща? А я можу декілька поставити по приколу. Маленька. Маленька, маленька, маленька. Це просто скини, та? Красиво, капець. Ну, оця найприкольніша поки. Оця теж нічого з черепами. Але та найприкольніша. Куди її можна поставити взагалі? Фігач. Я можу ще одну? Можна декілька різних. О, добре. Мене вмовили, декілька різних тем. Не можна, так? Мені не вистачає бюджетів. Нема бюджету, каже, прикинь. Ну добре, якщо нема бюджету, кажеш. Робити хілку. Поїхали. Я хочу ще одну поставити. Логіка. Це ж зручно, коли в тебе є декілька таких штук. Мені все одно не дозволять та поставити ще одну. Та, звісно.
Добре, потім. У мене тут ось є. Хм. Електрично давай фігачимо. Напевно, навпаки має бути. А я фіг його знаю, як нам. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Одну тільки можна та посадити. Deep А ну will дай be ще here to answer any погратись. questions you may have. Do not underestimate his insights. Ну давай потрендимо, окей. Can you tell me a bit more about Deke? He's been at Hogwarts longer than I have, and seems to know its every nook, cranny, and secret. We discovered this room together when I was a student. Deke has had a good deal of experience, both here at Hogwarts and at a previous post. I shall let Deke tell you more when he's ready, but again, you would be wise to listen to any suggestions he may have. Ясненько. Can I use this type of transfiguration magic outside of the room? Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the castle. We've charms in place to enforce that. It would be exhausting to reverse the errors in both judgment and magic. But the Room of Requirement has its own rules. Окей, дякую. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Каже, заборонено. Hasn't seen this many plants here before. Каже, заборонено, прикинь. Тут тільки одну можна посадити. Тум. Deke 12 thinks левел. You should be proud of all the potions you've brewed. Nothing to identify. For now, at least. Так, що ще можна? Ага, ну не треба, у мене таке є вже. Можна тільки одну поставити, прикинь, I've бюджету more не. to teach you about transfiguration, if you have a moment. Окей. Що це? Це килим. Килим під назвою «Ноги витирайте» там. Що у нас тут ще є? Це чисто все інше прикраси, та по приколу. I've more to teach you about transfiguration. Щас, чекай, я просто роздивлюсь ті. Столи, це теж просто косметична фіч. Немає. Ну розказуй. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. Зрозумів, я їх уже налутав. Vanishing items here in the Room of Requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. Мене мало? Скільки я маю назбирати, щоб було Deke достатньо? hasn't been here before. А, у мене інгредієнтів вже немає. Дві хілки, так. Deke thinks Hey. you should be proud of all the potions you've brewed. Дай таке. Deke cannot believe how many beasts you have here. О.
I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Ну, та я вже Why don't you зрозумів. try it on the walls and floor? Ну, килим я вже поклав. Ще один хочеш? Давай ще один. До килимами все застелю. Чом би і ні. Можна їх поєднувати, до речі. Взагалі прикольна ідея. Адекватно себе веди, поєднайся. Все, тут достатньо. Олені, портрет повісити. Та на стіну кудись. А на підлогу. Фотка. Це люстерко це. Нащо мені люстерко? Глянь, над нею навіть люстерко не можна повісити. І на що воно треба? А 3 з 5, прикинь? А будь-яких, в принципі, можна, я так зрозумів. Це чисто свічки. Моя зачинена. Це на стіну. Давай якийсь тейбл бахну. Хай буде по центру. Хати, тейбл. Пунькай. А, не зовсім по центру. А як конкретно оцей я хочу, наприклад, змінити? А, стривай, я зрозумів, що треба робити. Треба підійти до нього. You should be proud of all the potions you've brewed. Цей теж? Так, цей теж круг. Тут фіг зрозумієш, де той центр. Добре, пофігу. І ніфіга не по центру. Добре. На стіни щось почіпляти. О, топчу. Тільки хтось на картину. В принципі. Аби не було однаково, та й досить. Believe how many beasts you have here. А, прикид. Good work. Shall we move on? Як скажеш, зараз продовжимо. Так, це я наробив, тепер пробираємо. Надурили професорку. Ти нерівний. Ти мене дратуєш. Привіт. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Ну погнали. Пуньк. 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 І чпуньк. Альтернатива. Тут половина закляття, так розумію.
Половина заклять, вони тупо зроблені, щоб цей. Any conjured item and perform the altering spell to customize it. Слизеринський зелений. А, о, килими. Килими. Ага, килими не It можна. warms my heart to see your interest. А, тупо всю підлогу, прикинь. Blossom. Ти не підлогу? Ні, він тупо всю підлогу бере. Конкретно килим. О, а ні, килим конкретно не можна міняти. А, ну що ж ви не сказали? Стіни можна. Що ще? I have some questions about alteration, Professor. Yes? Пока. Thank you, Не Professor. розкаже I мені, have no що more треба questions. робити. I'll be Змінити here розмір if you need предметів, anything каже. else. Size. Дивне завдання, насправді. Куди я його ще можу заюзати? Ну ж тільки на предмети працює. На двері, наприклад. А тільки двері є. На жаль. Deke cannot believe how many beasts you have here. Ох же цей дік. Добре, давай трендіти. I have some questions about alteration, Professor. Yes? How do I use the altering spell? Simply aim your wand at a conjured item that you would like to customize and cast the altering spell as I showed you. You can change an item's appearance in a number of ways, as well as move the item around the room. Окей. What can I customize with the altering spell? Alteration allows you to change the appearance of items you've conjured. You can change color, pattern, or style. Бувай. Thank you, Professor. I have no more questions. I'll be here if you need anything else. А як там колір міняти? Change size. Еге, слухай. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. О, так. Це мій розмір. Фіга, він все одно не стоїть по центру. Я на нього залізти не можу. Не потрібна шняга. Килим хіба що збільшити. А, та й таке. Здоров, ще раз. А, змінити підлогу. Поїхали. Хай буде. Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind?
Мені насправді оригінальний найбільше подобається. Тут сонечко. Talk to Deke when you're ready. Deke hasn't seen this many plants here before. Здоров, Дік. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? I would like the room to feel as if it's being lit by the moon. Oh, sounds perfect. О, він час пропускає, чи що? Приколіст. Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. Полетіли книжечки. А куди? An even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your А needs. то ти It начаклувала. must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Тупо мені подарували здоровенну кімнату. Мені не подобається ніч, чуєш? Давай міняти. I'd like to ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Фарм. Темні I'd мистецтва. like the room to feel mysterious and eerie, as if I'm in the Forbidden Forest, surrounded by shadows. Oh, sounds perfect. Це ще буде темно? А, тепер зелений ліс. Добре. А світліше можна? I'd like to ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Давай фарм, щоб спека була. I'd like the room to be warm and comfortable, as if I'm floating inside a mug of butterbeer. Oh, sounds perfect. Тобі все sounds perfect, слухай. Підлабузник. О, нормас. В сраку ці всі темні мистецтва з темрявою. Хочу яскравого. У мене навіть сонечко на підлозі. Це, коротше. Давайте на цьому закінчимо цю геніальну серію. Тут реально можна витрачати багато часу. Proud of all the potions. Сенсі, ну відразу і посадились. Ага, так, ясно. А пришвидшити не можна. Можна збільшити. Прикол. Не можна. А, це стіна. Не можна. Добренько. Але ця штука майже не потрібна за межами. Тупо забагато заклинань, можна було це все в одне закляття впихнути насправді. Ну, це чисто моя така думка. Думус на 1. Перос вже є. Що ще сюди? Що ж ця штука хай буде. Може когось дезінтегрую по ходу діла. Так, що там у нас? Квести. Лайтінг тест. А що воно треба? Якась доставка, привид кохання.
Професора можна сходити. Якщо він на мапі позначений. А він не позначений на мапі. Зрозуміло. Ну тоді підемо цей. А чекай, може він на мапі світу? Де він є? Їх його знає, де він є. Ось якісь завдання висять. Мерлін Трайл, можна до Мерліна забігти. А та й таке, давайте на цьому будемо поки завершувати серію. Побачимось в інших місцях інтернетів. Пока.